Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на другій науці. Сьогодні продовжимо наші роздуми. Людина сама своїми силами не є спосібна спастися. Тобто, навіть маючи Божі заповіді, їй важко було повернутися до Бога. Господь приходить до нас, людей, з своєю поміччю. Він посилає свого Сина, який є одночасно людиною. І його покликання, чи місія, яку йому дав Отець, що він прийшов і спас нас, відкупив нас, заплатив ціну. І ми знаємо, яку ціну він заплатив, щоб нас відкупити від зла, від гріха, щоб зцілити рану, цю рану первородного гріха, яка віддалила нас від Бога. І Ісус все це зробив, і це для нас є такою доброю новиною, бо тепер не Божий закон буде нас вести, а веде нас назад додому Отця сам Ісус Христос. І як ми відповідаємо на цей поклик? Як ми відповідаємо на цю радісну новину, що тепер небо і земля єднаються разом, що ми можемо вже бути поєднані з Богом? І Ісус Христос, коли посилав своїх учнів в світ з цією доброю новиною, то Він дав їм завдання. Каже, ідіть по всьому світу та проповідуйте Євангелію всякому створінню. Тобто цю добру новину, що зараз людина може повернутися назад в обіймі Отця, якраз через Ісуса. І хто увірує і охреститься, буде спасенний. Хто не увірує, той буде осуджений. В Євангелії від Матея в 28 розділі, в 18 вірші Ісус каже: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи». От як хтось стається учнем Ісуса Христа? Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти те все, що я заповідав їм. Коли Ісус зустрінувся з Никодимом, то Він каже, що щоб потрапити до Божого царства, то треба народитися згори. Очевидно, Никодим не зрозумів, каже, як я знову маю війти в лоно своєї матері, щоб народитися знову. Тобто треба народитися знову, Ісус сказав. І Він каже, як людина народжується згори, тобто народжується водою і духом. Це через хрещення і силою Святого Духа ми знову починаємо, стаємо причасниками, починаємо жити з Богом. І Ісус нас єднає. І як Ісус хоче нас поєднати? Тобто Він каже, хто увірує в те, що я прийшов, хто увірує в те, що я заплатив за вас оцю ціну викуплення, от хто прийме своєю вірою оцей дар, і знаком того, що я відповідаю, я повірив, є хрещення, і охреститься, той буде спасенний. Тобто той буде тривати в Божій любові, в Божому Дусі і посідати Боже життя. Тобто
той відбудує оці стосунки, живі стосунки з живим Богом. Тобто хрещення є необхідною умовою для того, щоб увійти в Боже Царство, для того, щоб спастися. Але щоб прийняти хрещення, то Ісус каже, треба увірувати. Тобто, якщо я приймаю, от вірю Ісусові, я приймаю хрещення через оцю віру. Тут може виникнути таке запитання, як ми можемо хрестити дітей, які ще не вживають ні свого розуму, але теж вони ще не вживають своєї віри. Ви знаєте, віра є таким самим даром для людини, як і розум, і свобідна воля. Дитина не є ще спосібна вживати ні розуму, ні свобідної волі, ані також віри. Хоч ці дари, вони є вже в зародку. Дитина за якийсь час вона буде вчитися розвивати свій розум, буде вживати свою волю і також розвивати віру. Ця віра вона вже є десь в зародку, але дитина ще не вживає ні розуму, ні свобідної волі, ні віри. От для чого десь віра є потрібна? Дуже часто віру розуміють неправильно. Тобто віру можуть порівнювати до якоїсь такої фантазії. Людина, що собі там видумала, і потім те, що видумала, вона вірить. А так насправді фантазія не має нічого спільного з вірою. Віра – це є глибокий дар, даний людині для чого? Щоб вона будувала стосунки. Тому що ми, крім того, що є тілесні, ми теж є духовні. І віра нам дається для будування стосунків. От коли я вірю якійсь іншій людині, я є спосібний з нею будувати стосунки. Коли я людині перестаю вірити, тоді я вже перестаю будувати стосунки з іншою людиною. Навіть я би сказав, що любов існує між людьми стільки, скільки люди собі вірять. От любов вже вигасає, коли люди перестають собі вірити. Дещо подібне сталося з першими людьми в раю. От людина засумнівалася в доброті Божій до себе, вона перестала вірити Богові і повірила цьому спокусникові. Тобто, бачимо, віра є необхідна, щоб побудувати навіть прості людські стосунки. Наприклад, моя віра не творить дійсності. Я своєю вірою не відтворюю Бога. Не моя віра творить Бога. Не моя віра творить небо. Не моя віра творить ангелів. Бо, наприклад, інша людина, з якою я хочу побудувати стосунки, якщо я їй не вірю, я ніколи з нею не побудую стосунки. Коли я їй повірю, то я не творю її, її серце, її життя. І серце посідає те багатство, яке воно посідає. Але коли я іншій людині вірю, то що стається з моїм серцем? Я починаю збагачуватися її життям. Тобто її життя стає частинкою мого життя. І бачимо, що щоб відновити оці стосунки з Богом, щоб увійти в Його життя, то обов'язково нам потрібна віра. Коли я Богові не вірю, Його життя не стане моїм життям, тобто я не збагачуся в Його життя, в вічне життя, я не збагачуся Його любов'ю. Як я Йому не вірю,
Його любов буде існувати, небо буде існувати і так далі. Але я себе позбавлю оцього життя, яким він живе. І тут знову, щоб відповісти, тобто віра є необхідна, щоб прийняти хрещення, а хрещення – це моя відповідь на це, що я приймаю спасіння і вхожу в спасіння, вхожу в Боже життя. Нам є необхідна віра, і це є дар Божий, і цим даром ми є покликані користуватися. Якщо кажу будувати життя з іншою людиною, ми потребуємо повірити, наскільки більше. Ми потребуємо повірити Богові, потребуємо повірити Божому Синові, щоб разом з ним вийти в те життя, яким Господь хоче ділитися з нами.